Україна вже довела, що є найсильнішою в Європі, а наша справа – підтримати вас та допомогти. Головний поліцейський Естонії передав нашим служивим 31 автомобіль. І навіть сам сів за кермо одного з них, аби пригнати його до Львова. Коли ми бачимо, що ми можемо зробити щось для того, щоб допомогти вам у вашій роботі, зробити країну більш безпечною, або допомогти українським громадянам, ми будемо робити все, що тільки можливо, щоб вам в цьому допомогти. Я сам за кермом однієї з машин їздив кожен кілометр в Італії на Дужечова, де відбулася передача. І так само це зробили всі інші колеги, поліцейські з департаменту поліції та прикордонної охорони Естонії. Всі офіцери, які брали участь у цьому. У цій акції вони розписалися або написали свої імена, прізвища позаду цієї фотографії. Сучасні тігуани, Октаві, а ще військова амуніція. Це не просто вкрай необхідна допомога, це врятовані життя та безперебійна робота наших поліцейських у прифронтовій зоні. Адже саме цими машинами служиві евакуйовують мирних мешканців, а також виїжджають на розслідування, аби зафіксувати кожен російський злочин. Однак для ворога закони не писані, тож поліцейський транспорт вони нищать щодня. Ворог бачить, що ми робимо, і прицільно нищить як підрозділи безпосередньо поліції, які знаходяться при фронтових регіонах, так і безпосередньо автотранспорт. 304 автомобілі знищено або пошкоджено в результаті різних авіаударів і дронів, і 1228 автомобілів залишилися на окупованих територіях після повномасштабного вторгнення. Але ми відбудуємо автомобілі, відновимо. Саме важливе – це життя наших людей, життя наших поліцейських. Усі три десятки автомобілів вже зараз відправляють у прикордонні райони Чернігівщини та Житомирщини, аби якнайшвидше задіяти їх у роботі поліцейських. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів.